Вони чекали на дитину та вже купували для неї речі. Але 26 серпня сталося лихо. Майбутня мама, неповнолітня Габріела, вчинила самогубство. Родичі не можуть оговтатись від трагедії. Майже з самого ранку, 28 числа, вони прийшли до відділу поліції. Бабуся, яка була опікуном дівчини, від коментарів відмовилася. Натомість Микола Тимофєєв, співмешканець Габріели, розповів деякі подробиці. Чому так сталося? Нічого не відбувалося, все було добре. Що відбувалося? Все, уїхав 25 минут, полчаса дома не був, приїхав, вона висить, все. Ну, а не ругались? Не ругались, сусіди навіть бачили, що вона, я уїхав, вона ходила, все було, ми не ругались. Чого? А в якому стані вона була, коли ви її залишили? Вона не била, не курила. Все, вона сусідку ще говорила, як я уїхав, це все бачила сусідка. Все. Те, що ви піднімали на неї руку, це неправда, то що пишуть? Ні, звісно, ну там вже сказали би, все одно було би знято, що я бив. Я не знаю просто, що це. Один в інтернеті там написав всяке те, і пішло, і поїхав. Габріелі всього було 15 років. Січня поточного року вона проживала разом з співмешканцем в селі Старокозача Білгород-Дністровського району. Микола каже, що ніколи не чув від неї ані слова про самогубство. Чому так сталося, не знає. В шоці від того, що відбулося, і Тетяна. Я невестка її мужа, як говориться, дівчатки покійні. Це все було нормально, все було хорошо. То, що там були коли-то скандали, як в будь-якій сім'ї були скандали. Він до останньої степені, він над нею трусився. Они так ждали этого ребенка, она не собиралась этого делать. Мы тоже это говорим. Я тоже в это не верю. Она не собиралась что-то с собой делать. Потому что она каждый день приходила к нам, и она собиралась мне ребенка вести на 1 сентября в школу. Она перед тем, как вот это с ней случилось вечером, она была у меня. Мы сидели, мы выбирали прическу, все. Мати Габріели позбавили батьківських прав. Дівчина проживала у притулку, звідки не один раз втікала. Потім опікуном стала бабуся, кажуть у поліції. Ребенок рос, я не так давно с ней, как бы уже, как они переехали туда. Ребенок рос 15 лет без матери. Вот сейчас наш как семейный врач, этот педиатр, она меня хорошо знает, она говорит, Аня, там нужна была работа психолога, работа всего. Она росла без матери, ей не с кем было поделиться с этим всем. Может, она что-то хотела сказать, может, она что-то хотела высказать. Правоохоронці кажуть, при огляді ніяких тілесних ушкоджень не знайшли. Зараз з'ясовують всі подробиці події. Поліціянти відкрили кримінальне провадження за фактом проживання з неповнолітньою. Та це не все. На даний момент по даному факту внесено 115 Уголовного кодексу самоубійства, а також 120 стаття Уголовного кодексу доведення до самоубійства. Також будуть проведені всі експертизи необхідні, всі слідчі дії, і також буде окончательно прийнято рішення після проведення всіх слідчих дій. Також поступало від неї сообщення в службу, то, що вона хоче, щоб її забрали від неї, і знову поїхала в інтернат, тому що там був конфлікт між бабушкою і цим сожителем. Після того, як її доставили поліція спільно з службою в інтернат, її здоров'я ухудшилося, вона пожалувалася на якісь болі в животі, і була доставлена в роддому в село Шаба. Отож, що трапилось та хто винен у смерті неповнолітньої вагітної Габріели і чи понесе хтось за це покарання, розбиратися доведеться правоохоронцям. Скользкий состав преступлення. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.